Сьогодні, 2 червня, свій день народження святкує Чарльз Роберт Уотс, один з ветеранів світової рок-сцени, ударник The Rolling Stones, незмінний помічник Міка Джаггера і Кіта Річардса. Як складався його творчий шлях і чим запам'ятався в музичному світі? Чарльз Роберт з'явився у сім'ї залізничника. Цікаво, що в шкільні роки він виявляв талант в малюванні, крикеті і футболі. Згодом Чарльз зі своїм шкільним другом почали музичну кар'єру. Тоді вони грали в джазовій групі, яка називалася Joe Jones All Stars. Стиль їх виконання – ритм енд блюз. В середині 1962-го Уотс вперше зустрів Брайана Джонса, Іена Стюарта, Міка Джаггера і Кіта Річардса, які часто відвідували лондонські ритм енд блюз клуби, в яких виступав барабанщик. Але остаточну згоду приєднатись до The Rolling Stones Чарлі дав тільки у грудні наступного року. У той час, як в інших учасників групи була слава поганих хлопчиків-рок-музикантів, Уотс був спокійним. Співак одружився із Ширлі Енн Шефард, і через 4 роки у пари народилася донька, яку назвали Серафін. У 1989-му The Rolling Stones були включені в зал слави рок-н-ролу. А за оцінкою відомого музичного критика Роберта Крістгау, Чарлі Роберт Уотс є найвидатнішим рок-барабанщиком. З 2016-го він посідає 12-те місце в списку 100 найвеличніших ударників всіх часів, за версією журналу Rolling Stone. Сьогодні чоловік залишив музику в минулому, живе в тихому селищі Долтоні і разом з дружиною розводить коней.